одне з перших відео, яке танцівниця з Харкова Софія Кончицька зняла в Тернополі. У тіктоці його переглянули майже 400 тисяч людей і більше 40 тисяч подобали. Знімала його дівчина в березні. Тоді, каже, тільки переїхала сюди. Зараз Софія танцює на цьому ж місці. Танцівниця пригадує перші дні повномасштабної війни. Каже, Харків бомбили кожного дня, тому доводилося танцювати в укритті. На самому початку війни декілька днів ми жили у себе в квартирі, коли вибухи були, але десь ми просто їх чули, ми не відчували їх на собі. А коли почало трусити будинок, ми злякалися і пішли до підвалу. Підвал був в звичайній школі, загальноосвітній, облаштований дуже непогано, тобто нам в цьому плані теж пощастило дуже. У свої 19 Софія – майстриня спорту України міжнародного класу зі спортивних танців. Минулого року вона стала чемпіонкою України серед молоді. Зараз, розповідає дівчина, будувати спортивну кар'єру немає можливості, адже змагання не відбуваються. Проте Софія продовжує навчати танців інших. У Тернополі працює в одній з танцювальних студій. Тут викладає як для дорослих, так і для дітей. І мені здається, що всі, хто можуть зараз займатися тим, що вони люблять, чимось корисним, повинні цим займатися більше, ніж навіть до війни, бо зараз більше цінуєш час якийсь, а не сидіти там і плакати. У будь-якої людини є своя якась ніша. І кожен її займає і робить те, що йому найкраще вдається. Мені найкраще вдається танцювати. У Тернополі дівчина й сама продовжує тренуватися. Також веде сторінку в соцмережі TikTok. Там викладає танці на кухні в квартирі, допомагає людям боротися з комплексами та відповідає хейтерам. Порада, яка не те, щоб не звертати зовсім увагу, а використовувати це для свого власного розвитку. Використовувати це як ґрунт для того, щоб побудувати себе такого, як хочеш саме ти. І завжди працювати з людиною, яку бачиш в дзеркалі, а не з якимись там анонімами, які тобі щось там пишуть, кажуть. Софія розповідає, в Тернополі їй подобається жити, проте часто згадує рідне місто. А на Google картах переглядає ті місця, де найчастіше бувала. Каже, досі не вірить, що місто зруйнувала війна. Іноді не розумієш, чому ми, а не хтось. А потім я розумію, що це дурні якісь речі, ніхто не заслуговує на таке. І мені хочеться, щоб це найшвидше закінчилося в гарний бік, в гарному сенсі для України, для всіх взагалі міст. І мені все одно там західні міста, східні міста, північні або на півдні, які знаходяться, все одно. Всі заслуговують миру та волі. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.